Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «Вчасно». У студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталя Булеця. Доброго дня. Територіальний штаб руху опору створили на Закарпатті. Ініціювала створення загальнонаціонального громадського руху кандидат у президенти Юлія Тимошенко. Мета новоутвореного органу – захистити країну від агресії російських окупантів. Рух опору базується на законах України та співпрацюватиме з міліцією, СБУ та армією. А члени органу матимуть зброю. На Закарпатті обласний штаб руху опору координує Михайло Качо. Під час зустрічі з членами організації він зазначив, оскільки Україна знаходиться на порозі війни, то основне завдання об'єднання – згуртувати патріотів, небайдужих до долі держави і тих, хто готовий негайно стати на захист своїх кордонів. Як було на початку, загальна стратегія – це є прямий контакт кандидата в президенти і прямий контакт з виборцем. Не через структури різних штабів, а через діалог. Через діалог безпосередньо кандидата в президенти Юлії Тимошенко і громади. І в тому числі громада Закарпаття так само буде мати можливість спілкуватися із Юлією Тимошенко. Нова послуга від податкової. Відтепер закарпатці мають змогу вписати ідентифікаційний номер у паспорт. Для цього необхідно звернутися до податкової інспекції за місцем проживання. І за кілька хвилин номер облікової картки платника податків впишуть на 7, 8 або 9 сторінку паспорта. Фахівці Міністерства доходів пояснюють, така норма спрямована на покращення обслуговування. Зокрема, якщо людина звертається до банку, то їй вже не потрібно мати при собі кілька документів, а достатньо лише паспорта. Людина підходить в податкову по місцю проживання, звертається в центр обслуговування платників, де видають ідентифікаційні номера, і просить, щоб йому проставили відміточку в паспорт. Вже у нас є такі, скажімо, люди звертаються в податкове місто Ужгород, наприклад, я знаю. У нас навіть в обласну податкову зверталися. Тобто можуть спокійно підходити, просто люди не всі знають. Значить, підходять, навіть коли отримують ідентифікаційний номер сам, можуть зразу попросити, щоб проставили відмітку в паспорт. Або просто підійти, хто вже отримав колись, з самим номером і з паспортом, і попросити також, поставте, будь ласка, відміточку в паспорт. Всебічна підтримка. Закарпаття з дводенним візитом відвідав державний секретар Міністерства закордонних справ Словацької Республіки. Петер Бур'ян зустрівся з керівниками краю, поспілкувався в неформальній атмосфері з науковцями та експертами, а також відвідав Ужгородську школу з поглибленим вивченням словацької мови. Держсекретар сусідньої держави запевнив, Україна для Словаччини – перспективний партнер. Сусідня Словаччина підтримує демократичні зміни в Україні та курс нашої держави на євроінтеграцію. Про це заявив державний секретар Міністерства закордонних та європейських справ Словацької Республіки під час свого візиту на Закарпаття. Петер Бур'ян запевнив, Україна залишається для Словаччини перспективним партнером та сусідом. Словаччина завжди була на боці України та змін у вашому суспільстві. Ми віримо, що Україна вийде із цієї важкої ситуації за допомогою своїх друзів, до яких належить і Словаччина. В Ужгороді Петер Бур'ян зустрівся з науковцями та експертами у неформальній обстановці. За чашкою чаю обговорили багато питань – позицію Європейського Союзу щодо подій в Україні, реверс газу зі Словаччини та надання сусідньою державою консультацій щодо економічних реформ в Україні. Саме такий формат дає змогу більше відчути і більш в довірливій формі говорити на питання, про питання, які не так-то просто задати і в кабінеті, коли йде спілкування не на формальному рівні, а в високопосадових кабінетах. Словацький високопосадовець запевнив, його країна продовжуватиме плідну співпрацю із Закарпаттям. Закарпатська область своєю локалітою, своєю близькістю. Оскільки Закарпатська область межує зі Словаччиною, вона є мостом між Україною та Словаччиною. Під час візиту я зустрівся з підприємцями, які зацікавлені у партнерстві зі словацькими бізнесменами. Тут я бачу великі можливості для більш ефективної співпраці. Ефективнення співпраці також. У ході візиту на Закарпаття високопосадовець зустрівся з представниками товариств словацької національної меншини області. Відвідав спеціалізовану загальноосвітню школу номер 4 з поглибленим вивченням словацької мови та центр словацької культури в Ужгороді.
Також зустрівся з представниками обласної влади. Навштівив сам і Центром словенської культури. Центр словацької культури – важливий осередок розвитку традицій нашої меншини. Я також розмовляв з представниками словацьких товариств і побачив, що це життєздатні організації, які зацікавлені у розвитку співпраці між Україною та Словаччиною. Маю надію, що цей потенціал ми в майбутньому у повній мірі використаємо. Вірю, що знову тенто потенціал. Чехія спрощує видачу короткострокових віз для громадян України. З 22 квітня усі прохачі, які мають чеське коріння, молоді люди до 26 років і пенсіонери старше 60 років, будуть звільнені від платежів за оформлення віз. Про це заявив прес-секретар чеського МЗС Йоганна Грогова. Якщо прохач зможе довести своє чеське походження, то йому може бути надана чеська мультивіза з річним терміном дії, додала посадовець. Тисячу 200 скриньок для обласної акції «Серце до серця» вже розмістили по всій області. Організатори просять небайдужих краян долучатися до акції, однак бути обережними, обов'язково вивчити цьогорічну символіку і вигляд скриньок, аби не натрапити на шахраїв. Збір коштів триватиме до 27 квітня. Акція завершиться гала-концертом в обласному центрі. Тоді ж підрахують зібрані кошти. Нагадаємо, цьогоріч гроші будуть направлені на допомогу дітям з вадами зору. Залежно від зібраних коштів, або закуплять нове обладнання для офтальмологічного відділення обласної дитячої лікарні, або безкоштовно проведуть кілька операцій по виправленню косоокості у закарпатських дітей. А тепер кожен третій. Ви будете мати можливість бачити усі скриньки, які є от у нас, наприклад, на столі такого типу для збору цих коштів. Також проведена акція, проведена відповідно роз'яснена робота з працівниками, з державними службовцями щодо перерахування однодневної заробітної плати на відповідні рахунки. Цікаво буде очікувати на результат збору коштів на всеукраїнському рівні, адже не є таємницею, що ми вже другий рік поспіль, так, значить, займаємо друге місце на всеукраїнському рівні. Це досить вагомий результат, це говорить про нашу злагоджену роботу в цій даній темі. Класичний закарпатський живопис, графіка, кераміка та скульптура представлені на експозиції робіт членів обласної спілки художників. Митці проводять подібну тематичну виставку традиційно щороку напередодні світлого свята Воскресіння Христового. Відвідали експозицію і наші журналісти. Понад півсотні робіт більше 30 закарпатських митців об'єднала тема Великодня. Виставка репрезентує сучасне бачення авторів та сприйняття крізь призму творчості одного з найбільших християнських свят. Для більшості художників Великдень асоціюється з пробудженням природи, світлими спогадами дитинства та сакральними символами. Виставка мені вона цікава тим, що вона дуже різнообразна, так як тема одна, да? Пасха, а вот здесь как раз видно, что как, какой художник, как реагирует и что старается сказать. Ця виставка переслідує головну мету – дарувати людям радість. Із цим завданням крайові митці успішно впоралися, переконаний голова Закарпатської спілки художників. Не в кожній роботі ви знайдете тут якусь релігійну або сакральну тематику, але в кожній роботі, я думаю, художник відкриває якусь свою душу. Роботи, що тут представлені, я думаю, що вони виконують ту функцію радості, радості цього Великодня, радості тої події, яка відбулася 2000 років назад. Триватиме Великодня художня виставка в галереї «Ужгород» протягом 10 днів. Унікальну писанку встановили в гірському містечку Тячів. Великоднє яйце заввишки 2 метри, викладене з 3000 маленьких писанок. Ексклюзивний символ Пасхи власноруч зробили діти з усього району. Вже вдруге міська влада Тячева встановлює подібну конструкцію на центральній площі міста. Цього року, сподіваються організатори свята, писанку шануватимуть більше, ніж минулого. Найбільша писанка Закарпаття прикрашатиме Тячів упродовж 10 днів.
Підготовка до свята Писанки у Тячеві тривала близько місяця. Упродовж цього часу вихованці соціального центру «Парасолька» зібрали тисячі яєць, які потім прикріпили на двометрову конструкцію. Ідея взялася так сама по собі, оскільки багато місць прикрашають різні писанки. У нас немає можливості намалювати таку велику писанку. Була можливість зробити її форму і обклеїти такими писанками маленькими, виготовленими та купленими. Напередодні Пасхи у Тячеві площа Поштова перетворюється на велику і святкову. Писанки тут представлені найрізноманітніші – скульптурні, шоколадні, паперові, розписані воском, вишиті бісером. Автори найкращих робіт у рамках конкурсу «Прикрась писанку свого міста» отримали великодні подарунки. Для всіх охочих також провели майстер-клас із писанкарства. Загалом настрій на площі панував піднесений. Дуже гарна, гарна, і це роботи наших учнів з усіх класів. Дуже гарна писанка, така традиційна, цьогорічна. Все таке свято щасливе, що люди це люблять свято, ходять вечором Пасху святити. Мені це дуже свято подобається. І я думаю, що ця писанка має бути ось тут, у нашому городі. Це потрібно, це збереження традицій, це розвиток самобутнього для населення, так що це дуже позитивно, для особливо в цей час непростий для України. Минулорічну конструкцію, на жаль, пошкодили вандали. Якби цього не сталося, зробили б ще одну. А так довелось реставрувати. Відновлювали великодній символ більше тижня. Місцеві сподіваються, цьогоріч до унікальної конструкції буде більш бережливе ставлення. Якщо люди будуть бережно відноситися до чужих праць, значить вони будуть і мати завжди все в порядку. І я думаю, що цього року того не буде. Цього року буде наша писанка гарна і вона збережеться такою, тому що це красота, це наше майбутнє. Головний організатор свята, місцева влада, вважає, спільна праця зближує та мирить і прививає наймолодшим повагу до традицій. Діточки з усіх шкіл покращають їх маленькими писаночками. Вони вносять якби свій склад, це кожен клас, кожен садик. Дитина вдома виготовляє, напевно, десь батьки допомагають. Ну, бо воно вже має хорошу традицію, вже стає хорошою традицією. І, напевно, це десь в якійсь мірі привчає дітей і до нашої духовності, до нашої української духовності, до нашої культури. Найбільша писанка Закарпаття прикрашатиме Тячів упродовж 10 днів. Наступного року тут знову з'явиться двометрова писанка. Адже встановлення символу Великодня місцеві мешканці вважають уже доброю традицією. Сьогодні в християн світу найскорботніший день року – Страсна П'ятниця. Це день, коли розіп'яли Ісуса Христа. Головним обрядом у Страсну П'ятницю є винесення плащаниці, що символізує полотно, в яке був загорнутий Ісус після зняття з Христа. Страсна П'ятниця – єдиний день в році, коли не відправляють в храмах літургію, а є лише вечірня служба з винесенням плащаниці. До неї християни приступають не лише у п'ятницю, але й впродовж суботи. Сьогодні віряни нічого не їдять до виносу плащаниці. Піст в Страсну П'ятницю особливо суворий. Цього року дата свята Воскресіння Христового у православних, католиків, протестантів збігається. Усі святкуватимуть Пасху 20 квітня. Наразі це вся інформація. Більше розкажемо та покажемо у вечірньому випуску о 19:00. Миру нам, злагоди та успішної підготовки до свят. На все добре!